Така вода тече з крану в помешканні жителя Гусятина Віктора Стебелецького. Чоловік каже, будинок приватний, тому за водовідведення не платить. За місяць разом з дружиною використовують близько 3 кубометрів води. Каже, 1 кубометр коштує 24 гривні. Я плачу по такому тарифі, вода більш нормальна, можна бажати чуть-чуть кращого. І тарифи, звісно, на каналізацію, на все чуть нижчі, щоб були. А в цьому багатоквартирному будинку на проспекті Незалежності живе пенсіонерка Галина Данилюк. Каже, використовує на місяць приблизно 1 кубометр води. Платить за водопостачання і водовідведення. Та ще 45. Дорого. Навіть її мови нема. Безперебійно, чиста вода. Таку, як ми пили колись, то не зрівняти. Дуже. Колись вроді пиво було, а не вода. А зараз дуже гарна, чиста вода. То, що дорого. У цій багатоповерхівці живе також Марія Лис. Жінка показує платіжки за водопостачання і водовідведення. 2 куби, 3, не більше, за місяць. А дорого вам то стільки платити чи ні? Ні. Нормально справляється. Нормально. За результатами досліджень, воду, яка тече з крану, можна пити, каже директор Гусятинського водоканалу Ігор Бантрох. Тут в руках я маю протокол Шортківської санепідемстанції про аналізи, результати аналізу води. Тобто вода відповідає всім нормам. Ігор Бантрох розповідає, ціну на воду затвердив виконком Гусятинської селищної ради в грудні минулого року. Перед цим в листопаді вартість водопостачання та водовідведення опублікували на сайті селищної ради та в місцевих газетах. Скарг після опублікації не отримали, каже Ігор Бантрох. Він розповів, чому встановили таку ціну. Що входить в ту складову? Платимо дуже великі податки. Підприємство платить за користування надрами 92 тисячі гривень в рік. Користування водними ресурсами 12 тисяч, екологічний податок 14 тисяч, земельний податок 18 тисяч. Всього сплаченого ПДВ за минулий рік 500 тисяч, електроенергія 920 тисяч за рік. Один із чинників, які впливають на ціну, глибина свердловини та те, як далеко вона від населеного пункту, каже Ігор Бантрох. Це свердловина номер 4, глибина її 87 метрів. На цій свердловині, які ми стоїмо, вона до резервуарів чистої води, тобто до станції другого підйому, в районі 2 кілометрів. Кожна криниця є 4 штуки, і кожна одна від другої розміщена біля 700-800 метрів. А це очисні споруди Гусятинського водоканалу. Їх збудували в 1980-х роках, каже Ігор Бантрох. За його словами, утримання цих фільтрів впливає на ціну за водовідведення. Вентилятори розбивають густі частки. Густі частки переходять в відстій і з відстійно виходять на ілові поя. Рідка вода, чиста вода виходить в зарічок. Біологічні очистки ми не могли наладити, тому що на даний час біологічна очистка відсутня. І перевищують вміст нечистот. Заступниця керівника обласного департаменту житлово-комунального господарства Софія Близнюк розповідає, загалом в області зареєстровані 39 підприємств, які займаються водопостачанням та водовідведенням. Вона розповіла, як встановлюють тарифи. З 39 суб'єктів, один суб'єкт у нас підпорядкований Національній комісії, що здійснює державне регулювання, це є Тернопільський водоканал, всі інші підприємства підпорядковані і ліцензуються в обласній державній адміністрації, а тарифи для них встановлює орган місцевого самоврядування. Тобто тарифи встановлюються відповідно до нормативно-правових актів. Підприємство розробляє свої тарифи. Тарифи повинні бути не нижче економічно обґрунтованих тарифів, тобто мають свою собівартість. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.